Будь ласка, ваш коментар. Такий хід подій, що результат неприємний. У чому тут була справа? От програли другий тайм. Ми не програли другий тайм, ми програли останніх 20 хвилин другого тайму, тому що ну, дуже важко грати, коли ти маєш народ, а не маєш заміну. Футболісти, які можуть вийти і допомогти команді. І саме головне, що ми перший гол пропустили, пенальті було чи не було, то ж інше питання. Пустий виніс від воріт, підбір програли, проста передача, концентрацію загубили, пенальті. Другий гол взагалі це. Це смішно, ми володіли м'ячом і отримали контратаку, де можна просто зохранити на бороці м'яч, почати атаку. Ну, десь нема того класу, того впевненості. Хоча я ще раз говорю, можна розділити гру до замін і після замін. До замін ми забиваємо лозовий гол, віддає там ліхавітько, точніше передачу, добивання. І фактично в першому таймі мали вигравати з рахунком 3-0, але вийшло, що 1-0, тому що в першому таймі фактично Металіст не одного моменту не создав наші ворота. У нас м'яч по лінії катиться, ми не можемо зробити. Принцип везіння, мабуть, вдома в нас щось не виходить, тому що такі матчі, які ми програємо, то ми їх програємо, а не команда суперника нас обіграє. Ще раз говорю, що нам деяким футболістам не те, що треба задуматися, що вони роблять тій команді, а взагалі задумати, що вони роблять в футболі. Тому що так, як вони з таким бажанням, вони виходять на заміну. Знаю, люди виходять на заміну, роблять матчі, так як от Металіст зробив дві заміни, пенальті зробив гравець і забив гравець, який вийшов на заміну. У нас, навпаки, ми загубили саму конструкцію гри, саму принципі гри. І почалось таке шалтай-болтай, і воно привело до того, що маємо те, що маємо. Як далі воно буде? Або ми задумуємося, тому що вдома три поразки і одна ніча – це дуже мало для такої команди. І брати вину, беру на себе вину, тому що я тренер тої команди. І... Але ще раз говорю, треба деяким футболістам просто задуматись. Потрібна та гра, яка називається футбол.